товар, і також я працюю зі всіма лабораторіями, які надають подібні послуги, щоб розуміти різницю, щоб розуміти, ну, не тільки те, щоб розуміти різницю в дослідженнях, а перш за все, попри те, що нарощується кількість пропонуємих послуг, до сих пір деякі лабораторії не надають певні види послуг. Тобто я дзвоню, запитую, ви можете мені це подивитися, там, по вірусам чи по ще чомусь. Ні, ми це не можемо наразі, так, але будемо над цим працювати. Там. А інша лабораторія може. І повірте, навіть самі укомплектовані, як здається, деколи не можуть зробити певні види досліджень. Потрібно шукати якусь специфічну лабораторію, яка зробить той чи інший вид. Наприклад, недавно я стикнувся з протозоозами на Житомирщині. Також важкий діагноз треба було поставити. Виявили три різних види, групи тварин ми відібрали, то у тварин виявили три різні інтеларіоз одночасно, і бабезіоз, і одночасно анаплазмоз. От. Тому, радує, хочете подякувати вам за ентузіазм і всім, хто задіяний у сфері лабораторної діагностики, що допомагаєте нам, ветеринарним практикам, трохи, краще бачити, все одно як очки вдягаєш, краще бачиш проблему, з чим ти маєш справу. І, звісно, ти можеш будувати якусь стратегію на майбутнє, тому що як можна там з чимось боротись, перебираючи там антибіотики чи препарати, не розуміючи, наприклад, що ти маєш справу там з аутизмом, стафілококом, чи синівною паличкою, чи ще якимось важко там, чи мікопластами, важко лікованим або невилікованим взагалі якимось патогеном. Да. І переходячи знову там, часу дуже мало, стараюсь швидко. Проблема кетозів теж багато вже всього сказано, багато всього вже розповіли. Сьогодні ви багато чули на різних конференціях, семінарах. Ми всі знаємо, що треба багато всього зробити для того, щоб не допустити кетоз. Ну він все одно є, він все одно і у завезених тварин, які ми завозимо за кордону, і у наших високопродуктивних тварин, і навіть у тих голштинізованих тварин, які проходять декілька поколінь і стають вже якби чистими голштинами. Проблема стає актуальною. Тобто, так як от відмітив представник компанії Biochem, да, так як це, можна сказати, і проблемою не являється. Це вже частина фізіології тварин. І це так дійсно є, тому що це захисний механізм, який утворився віками у тварини, та у любого ссавця, можна сказати. А людина, що не так само, людина накопичує жирові запаси для того, щоб у потрібний момент їх використати. Так? То, що ми зараз ситі, і нам не треба їх використовувати, слава Богу. Но бували такі часи, коли людям потрібні були ці запаси, щоб продовжити життя. Так точно і з коровами відбувається. Вони просто намагаються вижити, продукуючи таку кількість великого молока, і фізично навіть не можучи отримати стільки сухої речовини, щоб забезпечити свої енергетичні потреби, вони змушені використовувати жирові запаси. І, до речі, цікавий факт, цікавий момент, коли я також трохи досліджував, маючи час, кетонові тіла, виявляється, що кетонові тіла – це також є енергетичні компоненти, і виявляється, що у кризовому стані деякі клітини, зокрема клітини мозку, не можуть використовувати глюкозу. Тобто, а кетонові тіла використовують як джерело енергії. Тобто, не можна назвати це якимось абсолютним злом. В певній кількості вони, як сказати, приносять користь організму, але коли вже їх занадто багато, то вони починають приносити шкоду. І коротко буквально про діагностику і про діагностику кетозу. Так? Перш за все, це вгодованість тварин. Так? Нам треба намагатися підтримувати її оптимальною. Середня вгодованість 5 балів по системі Body Condition Score. Є спеціальні програмки, ви можете просто візуально це оцінювати. Є спеціальні там, технології, які оцінюють автоматично при проході тварини. Неважливо. Ви контролюєте. Для того, щоб попередити важкі форми кетозу, ви знаєте, що кетоза поділяється на три форми, умовні три форми, перша, друга і третя. Третя – це якраз наслідок тої масляної кислоти, яка утворюється в кормах. Перша – це форма, яка більш характерна для тварин, які вже пройшли першу
певну дистанцію лактації, місяць і більше, і просто виснажили. Це худі тварини, які просто виснажили свої запаси. От. І друга форма, оце та форма, яка пов'язана з ожирінням, сама важка і страшна форма. Про ту, яку говорив доповідач, що за добу може відкластися до 500 кг жира. От. І фактично вбити печінку. І такі тварини дуже часто навіть двох тижнів після родового періоду не переживають, просто випувають з гепатозами. Підтримання – важливий фактор. Оптимальне наповнення рубця. Також є методики, вони доступні, ці методики, де ви можете зрозуміти, наскільки тварина ваша наїдається чи не наїдається. Так, так як говорив австрійський доповідач, що є такі тварини, які погано їдять. Так? А щоб це визначити, є прості методики наповненості рубця. От. І важливим фактором, окрім контролю ваги, окрім розрахунку раціону правильного, контролю над здоров'ям копит, важливим фактором є профілактика в судостої. І також абсолютно справедливим є і вірне твердження, що застосування так званих гепатопротекторних речовин, захищеного коліну, про який йшла мова, глюкопластичних там різних компонентів, так, які застосовуються у судостої, дійсно вони знижують ризик важких кетозів. Важких – це коли ви берете кетометр, там вище 3,5, 4,5, іноді буває 8, і навіть зашкалює. Такі кетози, скоріше всього, вам не вдасться швидко вивести тварину з цього стану, і скоріше всього, що навіть якщо ви врятуєте її, то потім у вас будуть серйозні проблеми з відтворенням, або частина печінки вже постраждає, і ви не отримаєте молока, і скоріше всього, наступну лактацію, через наступний сухостой, вона може вже і не пройти. От. Тому профілактика в період сухостою актуальна. Так як і застосування класичної вже тепер вітаміну є з селеном, а також таких препаратів, як фосбовіл. І тепер ми вже це ще коротко за діагностику. Трошки були проблеми в Україні з цими приладами, зняли з виробництва, там були зараз помаленьку налагоджуються. Надіюсь, тепер не буде перебоїв з цими смужками. Хоча ціна на них дуже виросла. Що можна контролювати цим приладом? Тут буквально декілька слів. Окрім кетонових тіл, у нього є ще одна функція – глюкоза. Це також важливий показник, який варто контролювати, особливо, коли ви проводите лікування глюкозою або декстрозою. Там, да? Ось, тому що передоз, коли глюкоза не засвоюється, коли є проблеми значить, з виділенням інсуліна, передоз може викликати важкі наслідки. Загибель тварин на крапельниці, дуже часто я чув таке. Ми цю глюкозу не застосовуємо цього виробника, від неї загинула там корова на крапельці. Да? Якби вони поміряли рівень глюкози, вони б зрозуміли, що просто вони передозували її і просто тварина її не усвоїла. А неусвоєння глюкози якраз характерне для другого типу, для ожиріння. І також нейтрифіковані жирні кислоти визначають на Заході, зокрема в Америці. У нас таких приладів нема. Є в медицині такі прилади, але їх ще не тестували. От. Це типи кетозу, про які я говорив, і різниця між ними. Там презентація буде, ви зможете її більш докладно визначити. Ось. І це те, що означає фактично показники кетометра, ще раз по показникам. Цікаво, що американці рахують, так як представник Біохем казав, 1,2, 1,4, 1,3 в деяких публікаціях може вважатися ще варіантом норми навіть. Тобто вони не реагують. Це врахуйте, це для високопродуктивних корів, таких, які дають дійсно по 12-13 тонн молока. Якщо ми говоримо про наших корів, які далекі ще до цих показників, я все-таки вважаю, нам треба орієнтуватися на європейські норми, які вважають, що до одиниці, то є нормальний стан, і вище одиниці, то вже є проблема. Так? Починається проблема. Не обов'язково зразу капати корову, в якої 1,2 чи 1,3, але вже треба прийняти міри. Поступово я наближусь до протоколу, який ми також апробували вже давно, я вже виступав з ним, і ми вже довго його використовуємо. І що мене спонукало до цього протоколу? В одній з дискусій на Фейсбуці, в одній з груп
деякі колеги віддали сумніву дуже популярний препарат, я не буду називати який, як назвавши його гемеопатією. Так, тобто препарат, в складі якого є бутафосфан і вітамін В12, так скажемо. От. І я захотів вивчити, наскільки це справедливо, що його назвали гомеопатією. Ну, тобто фуфломіцинами це називають популярно. От. То я знайшов публікацію, яку я дійсно знайшов схему з використанням отакого препарату, інсуліну і, значить, і пропіленгліколь. До речі, пропіленгліколь до сьогоднішнього дня в Америці вважається єдиним, якби доведено ефективним засобом проти кетозу. Тобто, якщо ви візьмете енциклопедію той же Merck, наприклад, так, MSD, ну, найпопулярніша енциклопедія на англійській ветеринарії, там ви знайдете пропіленгліколь як основний протикетозний засіб. Так? І тому я своїм колегою сконструювали приблизно таку схему. Ми взяли медичний інсулін. Так, я розумію, що це є проблема, і я не спонукаю вас зараз шукати його. Це той, хто знає, де його знайти, він його знає. Він знає, як його знайти. Решті, він не такий дорогий і не така велика дозування. Ну, нам потрібно було, ми знайшли. Ну і можна, в принципі, працювати без нього. І далі я вам поясню, чим і як можна працювати. Далі ми взяли, знову ж таки, препарат компанії ProPharm Фосфовід, то є розширена версія популярних препаратів, в тому числі завдяки тому самому нікотинаміду, про який знову була мова, про захищений нікотинамід і його роль у профілактиці ожиріння печінки. Цей препарат ним збагачений, тому я надаю перевагу саме цьому препарату, коли працюю з кетозами. От. Нормотел. Знову ж таки, основа препарату – це пропіленгліколь і також додаткові речовини, які можна звати загальною гепатопротекторами. Зараз ми детальніше пройдемося до цього. Він застосовується орально. В принципі, дозу більше 500 мл краще не перевищувати за рекомендацією за світовими рекомендаціями, а краще ділити її на два – по 250 мл ранком і ввечері. Тому що велика кількість пропіленгліколю, ви самі, думаю, стикалися з цим не раз, може викликати діарею, розлади. Так як препарати на основі цих спиртів, таких як пропіленгліколь, взагалі застосовуються як слабітельні, ну, як послаблюючі у медицині людській. Тобто він може здійснити послаблюючий ефект. І от говорячи про початковий або субклінічний, так, субклінічні форми. Ми можемо обмежитися ось цими препаратами. Тобто застосувати нормотел через дренчик, ну, пістолет, як ви знаєте, і застосувати фосфовід. Прекрасно, якщо у вас є доступ до інсуліна, і ви можете... Для чого нам потрібен, по суті, інсулін? Для того, щоб ми не попали у той стан гіпергликемії, коли тварина, як говорив мені на лікар, навіть тварини сліпли. Від великої кількості глюкози сліпла корова. От, або просто могла загинути. От. Щоб ми не попали в такий стан, прекрасно буде за 15-30 хвилин одноразово ввести інсулін. Ну, звичайний актерпід, наприклад, він має 10 мл, там 2-3 мл на тварину і застосовується. Також при показниках, які перевищують 2 і 2,2 бала, тобто це вже, скажімо, рівень клінічного, більше ближче до клінічного кетозу, можна застосовувати суміш для тренчера. Ну, суміш для тренчера – це також не новина, дуже давно застосовується в Америці, але у них свій склад компонентів. Я сконструював трохи на наш манер, тому що не всі компоненти доступні в нас. От. По інсуліну зрозуміло, так, допомагає засвоїтись пропіленгліколю або глюкозі, яку виводити внутрішньовенно. У великих дозуваннях, так, виводимо 400-500 мл. Фосбевід, в принципі, я вже так коротко вже розповів суть його дії в цьому напрямку. Тобто, по суті, фосбевід, він допомагає нам так рятувати нашу печінку. Тобто, знімає оце навантаження неетерифікованих жирних кислот, які в великій кількості мобілізуються із жирових типів організму. І ми це, до речі, бачимо візуально. Так? Дуже часто ми бачимо гарних, гладких, годованих нетерів і корів в сухостої, а потім, коли вони родять, ми бачимо, як вони тануть ніби морозиво на сонці. Так? Лишається, врешті-решт, дні кістки.
деякі нетрі, я відмічав, можуть втрачати до 50% своєї ваги. І потім такі нетрі, ну, дуже важко наладити відтворення, там такі гіпофункції, що яєчники фактично, ну, не знаю, як зернятко соняшника, і то менші. От. Важко піддаються любим схемам, навіть самим просунути. І нормотел, ну, фактично я також розповів про цей комплекс. Так. І ще буквально склад, також ви подивитесь. Ще буквально декілька слів, що робити, якщо глюкоза не працює. Що робити, якщо не працює пропіленгліколь. Що робити, якщо в нас другий тип кетоза, у нас жирна корова. Ми їй капаємо глюкозу, а в неї піднімається рівень до того, що вона в кому впадає. Ось. Є сорбітол. От. Сорбітол, речовина, специфіка його така, що він встраюється у цикл Кребса і перетворюється в енергію, врешті-решт, необхідну нам, без участі інсуліна. Тому препарати на основі ксилітолу або сорбітолу, ну, ксилітол – це тільки медичний препарат, ксилат є такий, і сорбілак – це медичні препарати. З ветеринарних є італійський метаболаза, і український енерголітний фортиліт з містом сорбілаку. Ну, я більше використовую медичні, тому що більше їм довіряю. І от в таких важких кетозах, де глюкоза не працює, витягують суперовокорів. Далі також не забувайте, що кетоз – це також в запущеному вигляді, це також є ацидоз, ми його називаємо кетоацидоз, і препарати гідрокарбоната натрія або соди також показані. Перше – це медичні, ацидостоп, ацидофор – це ветеринарні версії комплексних таких препаратів антиацидозних. Провоглюкін містить холін, от. Ну і звичайних в капельницях кофеїн, також менбутіл, жовчогінний засіб, теж один із гепатопротекторів. Гепатопротекторів на нашому ринку декілька років можна застосовувати. От. Ну, це склад того дренчера, який я готую також. Такий же дренчер можна готувати і після родів, як після родового випійку корові, ну, перші хвилини після народження теляти. От. Ну, в принципі, все. Час обмаль, так. Все, дякую всім. Слава вам за дорогий. Дякую. Можливо, є питання, якщо будуть питання, у нас завжди легко знайти на Facebook, у YouTube. Будь ласка, пишіть, ми відкриті, відповімося. Будь ласка, хвилина подяки. Директор, не тікайте від нас, будь ласка. Вадим, ваша жага на експерименті просто вражає, і, по суті, ви на передовій ветеринарії, і рухаєте дуже багато речей, і, знаєте, за вами так шикуються люди, може, з прапорцями йдуть далі. Так що ви просто ходяча лабораторія в голові, так що вам.